Так, поблизу кінотеатру імені Тараса Шевченка у Хмельницькому стартує велопарад. Учасники одягнені у вишиванки, велосипеди прикрасили прапорцями України, калиною, предметами жовто-блакитного кольору. Це умова участі в заході, каже Анастасія Ярова, начальниця відділу позашкільної освіти та виховної роботи Департаменту освіти та науки Хмельницької міськради. І до Дня Незалежності, і в День прапора ми вирішили провести такий от велопарад у вишиванках з прапорами, з національними символами. Ми будемо їхати центральними вулицями нашого міста, це вулиця Володимирська, Героїв Майдану, Кам'янецька, Зарічанська, Староконстантинське шосе та Прибузька. Старт і фініш тут біля Шевченка. Учасниця велопараду Валентина Гесель каже, минулоріч такого заходу не було. Я щороку беру участь в таких заходах, тому що це прояв патріотизму, любові до нашої держави. І, на жаль, минулого року такий захід не відбувся, але весь час, якщо такі заходи проводяться, по-перше, це не тільки патріотизм, це і популяризація здорового способу життя. Олег Ємчук, учасник велопараду, розповів, чому вирішив долучитися до заходу. Ну, по-перше, мені подобається велосипед, велопрогулянки, ну і переважно на довгі дистанції. Ну і чому я приїхав сюди? Тому що я вважаю, що потрібно популяризувати спортивний образ життя. Протягом заїзду велопарад супроводжують дві поліцейські машини та швидка. Завершується захід там, де розпочався. За словами Анастасії Ярової, у ньому взяли участь 300 учасників. Вони проїхали 7,5 кілометрів. Дуже все гарно пройшло. Да. Я дуже задоволений. Участь брав з внуком. Да. Так що дуже все гарно було. Це дуже класний захід був, і я вважаю, що це була дуже гарна ідея в цей день вшанувати саме таким заходом. Організували велопарад Хмельницька міська рада та Департамент освіти та науки міськради. Після фінішу біля кінотеатру імені Тараса Шевченка відбулись конкурси та вікторини для дітей. Вікторія Мельник, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький.